не продовжувати контракт. Із такою вимогою до сумського міського голови звернулася тимчасова депутатська комісія, що вивчала діяльність комунального підприємства «Електроавтотранс». Озвучили її вчора під час свого засідання. Мали, зокрема, слухати директора підприємства Віталія Однорога, як він бачить розвиток «Електроавтотрансу» на найближчі 5 років, що думає про функціонування маршрутів руху для великих автобусів, як ремонтувати метролейбусний парк і як виконуються комунальним транспортом графіки руху. Що з того вийшло, дивіться далі. Засідання починають з запитань, адресують їх виконуючому обов'язки директора підприємства. Зокрема, чому ціна електроопор для тролейбусних ліній, які планують міняти, зросла до початку робіт майже у шестеро – з 5 тисяч гривень до 33. На комісії прийняли рішення, що ми йдемо на сесію і виділяємо там 2 мільйони гривень, ісходя з того, що «Електротранс» собственними силами буде виконувати цю роботу, і даних грошей хватить для того, щоб там закрити аварійність в місті по опорам. Потім, коли гроші були виділені, питання відправився в УКС по большому кругу, так називаємому. І тепер ми там слышим цифри 33 тисячі гривень. Начало робіт, дата начала робіт, коли? Ну, я думаю, що в скорому. Тобто, дата початку роботи не определена. Далі питають про стратегію розвитку підприємства на найближчі 5 років, про ремонт парку та його поповнення. Відповіді виконувач обов'язків директора «Електроавтотрансу» також дати не зміг. Задали питання про стратегію. Скажете? Ні, нічого не можу. Один із присутніх на засіданні, підприємець Сергій Відюк, пропонує вивчити досвід інших областей. В Тернопольской области, да, в Закарпатье, у нас, оказывается, существует офигенная лизинговая программа, по которой люди уже работают. Они берут в лизинг электротранспорт, автобусный транспорт. Потом берут все маршрутки, которые принадлежат нашим бонзам, которые там сидят и прикрываются депутатскими своими этими самыми. Они нафиг эти маршрутки убирают с маршрутов, ставят транспорт, а посчитайте пассажиропоток, который у вас бедненький, у бедненьких, который, да, я согласен, у вас пассажиропоток вот такой практически, но только за счет того, что желтенькие машинки ездят. Загалом засідання тривало понад 2 години. По його завершенню члени депутатської комісії дійшли висновку. Я думаю, що такого керівника потрібно терміново замінювати. Пропоную прийняти рішення в редакції роботу визнати незадовільною і не рекомендувати міському голові підписувати контракт з діючим керівником і оголосити конкурс. Ми, як громадська комісія, ще рік тому висловили недовіру директору. І в основному це відбулося через його незадовільну роботу і також через те, що постійно ігнорувалася громадськість. Термін дії контракту, укладеного з керівником «Електроавтотрансу» Віталієм Однорогом, спливає у квітні. Ігор Стрільцов, Влад Бурнаков, на часі новини. Востаннє комісія збиралась на початку березня. Тоді також замість директора виступав його заступник Віталій Однорог, був у відпустці. Свою позицію щодо звинувачень Віталій Однорог озвучив нам вчора телефоном. Я в відрядженні зараз. Я на форум асоціації перевізників їздив. Комісія була попереджена про відсутність мене, що є відрядження. Але не зважаючи на це, вони все одно провели комісію. І які вони цілі прислідують, я не розумію. Якщо вони не хочуть мене бачити і принципово збирають комісію спеціально в моє відсутність, і це вже неодноразово, то я ж не можу. Я не можу підстраюватися під голову комісії, який коли заманеться, то ти проводиш комісію, не согласовується з директором.